Росія вбиває не лише кулями і ракетами, а й голодом. Повномасштабна війна Кремля вже спричинила початок продовольчої кризи у світі. Ціни на харчі вже підскочили на 20%, а Північна Африка та Близький Схід потерпають від браку олії, зерна та борошна. Пшениця для жителів Африки заблокована росіянами в українських портах. Крім цього, окупанти крадуть в українців зерно і зривають посівну. Чим це може обернутися для світу та як продовольчі провідні держави рятують Україну? Українське зерно, розповість Христина Катерина. Додаткові 47 мільйонів людей потерпатимуть від голоду до кінця року, прогнозує ООН. Це один із глобальних наслідків російської агресії. Особливо гостро це відчувають країни Африки та Близького Сходу. Понад півсотні держав африканського континенту отримували майже всі свої запаси пшениці з України та Росії. Нині ж через блокаду російськими загарбниками українських портів та зрив посівної на окупованих територіях вони опинилися без хліба. Ситуацію погіршує і стрімке зростання цін на харчі й пальне, а також найсильніша за останні 40 років посуха у Східній Африці. Останнім часом у нас нестача жиру для випічки. Головно він надходить до нас із Південної Африки, а більшість олії виготовляють тут, на місці. Проте через війну в Україні ціни на неї сильно зросли, а ще дуже подорожчало пальне. Раніше ми їли тричі на день, навіть купляли м'ясо 5 днів на тиждень. Але тепер іноді доводиться жити без м'яса і без трьох прийомів їжі 7 днів поспіль. Сім'ям, які живуть на базову зарплату, дуже важко. Україна – лідер з експорту соняшникової олії. За кордон продає понад третину її світового обсягу. А ще 14% кукурудзи та майже 10% пшениці. Нині ж в українських портах росіяни заблокували майже 90 мільйонів тонн зерна, заявив прем'єр Денис Шмигаль. А третина українських полів непридатні для посівів. Частина замінована, а нарешті території тривають бойові дії. Російські окупанти, наслідуючи більшовиків, нищать елеватори і розкрадають зерносховища. Рашисти вже поцупили 500 000 тонн зерна. Попри це, українцям хвилюватися нічого, запевняє Мінагрополітики. Запасів зерна й олії в нас на кілька років уперед. А от держави, які годують Україна, можуть зіткнутися з гуманітарною катастрофою. Україна – багата країна. Це житниця Європи. Зараз на її території пшениці на 8 мільярдів євро з торічного врожаю. Але її не можуть експортувати. Українці не мають доступу до моря. Це одне з нагальних питань, яке нам слід вирішити. Адже зараз українці засівають поля як шалені. І за кілька місяців очікують зібрати 70% від торічного врожаю. І що тоді вони з ним робитимуть? Насамперед, ми повинні забезпечити стабільні поставки продовольства і джерел енергії, зняти непотрібні обмеження та забезпечити ті держави, які найбільше цього потребують. Але будьмо відвертими, ми не вирішимо світову продовольчу кризу, якщо не відновимо сільськогосподарське виробництво в Україні, а також не повернемо на світовий ринок продукти і добрива з Росії та Білорусі. Обмеження на експорт добрив із Росії й Білорусі Євросоюз та Сполучені Штати запровадили на початку квітня. І поки що знімати санкції з агресора не планують. Натомість ООН та країни Великої Сімки вимагають від Путіна розблокувати українські порти. Й обіцяють допомогти Україні експортувати зерно альтернативними маршрутами. Минулого тижня перші вагони з українською кукурудзою прибули до Австрії. Відень пообіцяв щомісяця вивозити з України до 60 000 тонн зерна. Його постачатимуть в інші країни Європи, а також до Африки. Зелений коридор для українського зерна зголосилася організувати і Канада. Прем'єр Джастін Трюдо натякнув, частину цінного товару можуть експортувати через річкові порти на Дунаї. Христина Катерина, Михайло Прудник, 5 канал.